Pentru prima dată de la invazia rusă în Ucraina, liderul de la Kiev, Volodymyr Zelensky, s-a filmat în biroul prezidențial. A ieșit din buncăr. Și nu în buncărul lui, da. Președintele Ucrainei a ținut să reamintească faptul că nu va pleca din Kiev atâta timp cât va fi nevoie pentru a câștiga acest război. Zelensky le-a cerut ucrainienilor să reziste și să lupte în continuare, pentru că doar așa vor mai avea o țară. Понеділок вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити понеділок день важкий. В країні війна, тож кожен день понеділок. Будемо наполягати на переговорах, поки не знайдемо спосіб сказати нашому народу: ось як ми прийдемо до миру. Саме до миру. Маємо усвідомлювати, що кожен день боротьби, кожен день спротиву створюють для нас кращі умови, сильну позицію, щоб гарантувати наше майбутнє. Залишаюся у Києві, на Банковій, не ховаючись, і нікого не боюсь, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій нашій вітчизняній війні.